Втім, як виявилося, не всім війна приносить горе. Є й такі, які на цьому наживаються. На Івано-Франківщині співробітник ТЦК фіктивно влаштував на військову службу сімох місцевих футболістів. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Після складання присяги спортсмени несли службу виключно на папері. Вони прогуляли 1100 днів служби, але регулярно отримували виплати. В результаті завдали шкоди державі на суму майже 1,5 мільйона гривень.